Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії Ліва сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Україна відзначає День Незалежності. У Миколаєві цього дня була запланована хода містом, а також багато розважальних локацій. Сьогодні Україна відзначає День Незалежності. У Миколаєві цього дня була запланована хода містом. Хто був організатором і хто виявив бажання брати в ній участь – у наступному сюжеті. Біля пам'ятнику Шевченку збираються миколаївці – учасники святкової ходи, присвяченої Дню Незалежності України. Святкова хода розпочнеться звідси, пройде повз пам'ятник В'ячеславу Чорноволу, а закінчиться біля пам'ятника Миколі Аркасу та меморіалу героям-ольшанцям. Починаючи з 92-го року, я думаю, Миколаїв – єдине місто в Україні, де ця хода традиційно відбувається 27 років поспіль, без зміну. Організатором традиційно виступає Народний рух, долучаються інші політичні партії. Деякі роки разом з владою то відбувалося. Я сподіваюся, можливо, і в цьому році так відбудеться. Ми традиційно ходили по вулиці Шевченка. Останні роки після Майдану Гідності ми йдемо вулицею Велика Морська, але точки, куди ми йдемо, традиційно не змінюються. Побачили прапори і намети чотирьох політичних партій. Їхні представники зібрались разом. 9-та година. Має початись мітинг. Дозвольте мітинг до 27-ї річниці Незалежності України оголосити відкритим. Слово надавали всім бажаючим. Требуємо нормального відношення к нам, нормального відношення до государства. А получаємо кожен раз рошини, офшори, нові схеми. Без агітації. А де свято? Без агітації. Українською мовою. Ви знаєте, нам не треба провокаторів. Ми самі інколи провокуємо те, що як то говориться. То, що я написав десь. Ще, Боже мой, 30 років назад єднаймося, українці, бо втім наша сила поодинці, соломинці, нас біда косила. Але ми такі різні зараз, ви знаєте, одні, свобода думає, що вона сама краща, рух думає, що він самий кращий. Нова організація теж, мабуть, вважає так. І всі в рознобіч працюють. Ви знаєте, це настільки страшно. Поки говорив поет, четверта партія, яка на початку заходу відокремилась, вишикувалась на свій мітинг. На чому я закінчую слово і вигукую. Слава Україні! Героям слава! А зараз ми з вами покладемо квіти до пам'ятника Тарса Григорія Шевченка і спікуємося в колону. Між учасниками двох мітингів виникла суперечка. Невеликий мітинг біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. І тут говорили про єдність. І найсумніше то, що є сили, які не можуть поєднатися навіть в день найвеличнішого свята України і вважають, що вони чимось кращі чи інші від інших. Далі за маршрутом – вулицею Великою Морською. Її частково перекривали патрульні, забезпечуючи рух колони.
Пройшлися вулицею Соборною. За півтори години дістались кінцевого пункту – пам'ятного знаку історику Миколі Аркасу. Ми багато чого досягли, здавалося б. От те погано, те погано. Це неправда. Сьогодні Україну знає весь світ. Сьогодні якась загублена країна в світі може не знати свого гімну, може не знати свого президента, свого прапору. Український знають всі. Підійшли учасники паралельної ходи. Змішуватись цим мітингом не стали. Пішли до меморіалу десантників-ольшанців. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А в дитячому містечку Казка відбулось свято «Кольори держави жовто-блакитні». Малечі розважали конкурсами, вікторинами та концертною програмою від військового оркестру 36-ї окремої бригади морської піхоти. Сьогодні дитяче містечко Казка підготувала програму з циклу «Кольори веселки». Сьогодні дітям треба прийти в одязі з елементами жовто-синього кольору. За це вони отримають подарунок. Також ми запросили оркестр 36-ї окремої бригади морської піхоти, який з радістю погодився виступити у нас. На дітей очікують ігри, танці, виступ оркестру та подарунки. Розпочали з конкурсів. Далі перевірка знань. Називається основний закон України. Конституція, вірно. У якому році було проголошено незалежність України? На черзі виступ військового оркестру 36-ї окремої бригади морської піхоти. Нас запросила дитяче містечко Казка для того, щоб сумісно для дітей, як і маленьких, як і дорослих, провести якби такий захід. Були і заокеанські рок-композиції. Відігравши декілька композицій, музиканти зняли кітелі і влаштували шоу-програму. Професійним музикантам виконувати композиції допомагала малеча. Після концерту малечі дозволили пограти на музичних інструментах. Проходило багато концертів, і грали на інструментах, і що сьогодні самий кращий день. Для мене День Незалежності – це, ну як би так сказати, ну я думаю, що для мене це як саме краще свято в світі. Для мене як саме кращий праздник в світі. Ми просто тут не живемо, живемо в Херсоні. Ми просто тут не живемо, живемо в Херсоні. А ми приїхали сюди в Миколаїв. Хоч тут і нема пляжу, але нам тут дуже подобається. Тут дуже класний оркестр, ось. І хоч не Скадовськ, нам дуже подобається тут. Хоч це не Скадовськ, але нам дуже подобається тут. Мені так подобався дуже барабан. На ньому так класно грати. Враженнями поділились і музиканти. Ну, публіка відреагувала досить тепло, навіть можна сказати, неочікувано гарно. Коли бачиш таку якби енергетику, відчуваєш, то ну, насправді вливаєшся в атмосферу і все дуже як все само собою відбувається.
Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні від пам'ятника Небесної Сотні розпочався святковий марш. Миколаївці прийшли містом у національному українському вбранні. Пройти ходою сьогодні прийшла Анна Шелест. В її гардеробі 6 вишиванок. Сьогодні одягнула вишиту сукню. Ну, в мене є така більш повсякденна, я її ношу на роботу. Є та, що мені дісталася від бабусі. Є ще від одної бабусі, але там різні орнаменти. Також в цьому році я купила 2 плаття. Наталя Шведова сьогодні прийшла на захід з усією родиною – чоловіком, донькою та сином. Всі у вишитих сорочках. Вишиванку одягаємо на урочисті події, на свята. Організатор цьогорічного маршу – Юрій Діденко. Оці люди, що сьогодні зібралися біля пам'ятника, вирішили, що кожного року о 18-й годині ми будемо збиратися біля пам'ятника Небесної Сотні і проводити наш парад вишиванок, показувати, що Миколаїв відроджується, це є українське місто, це є Україна. Слава Україні! Учасники маршу шикуються у колону і вирушають містом. Під час ходи скандують гасла. Святкова хода закінчилась біля обласного палацу культури. На згадку учасники фотографуються. Вікторія Андрушків, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві у виставковій залі будинку художника відкрилась виставка 2 львівських художників – Тараса Григорука та Віктора Проданчука. 50 на 50 – так назвали автори свою експозицію. Виставка в Миколаєві відкрилась в рамках всеукраїнського туру, який стартував у 2017 році у Львові. Протягом цього року роботи художників бачили глядачі у Харкові, Дніпрі та Одесі. В Миколаєві на стінах та вітринах понад 50 живописних та графічних робіт, скульптурних композицій. Ми робимо культуру, ми несемо культуру в Україну з однієї частини в іншу. Ми її показуємо людям, знайомимося з людьми, спілкуємося, обмінюємося думками, енергетикою, даруємо позитив, бо все ж таки ми робимо красу. Віктор Проданчук привіз до Миколаєва роботи, виконані в авторській техніці. У мене біля 40 робіт. Ну, це не частина моїх робіт, бо зараз одночасно в мене там і в Самборі виставка, в Німеччині, і в Харкові. У мене дуже багато всього робиться насправді за рік, за день, за тиждень. У мене авторське мистецтво. За основу я беру нашу етніку, це є Трипілля, скіфи, сармати. Я дуже люблю цю енергетику і роблю, даю сучасний якби код, кодую це і даю сучасному прояву. У мене там натяки є. Це тільки для людей, які трошки розбираються в культурі, мистецтві, в прадавніх наших культурах. Не це відчує. Хто не розбирається, ну хай думає, читає. Що таке графіка? Вся графіка спокон віків – це мідні пластини, їх там шкрябують, травлять і катають. Я беру пластини пластикові, кидаю під ноги на своєму виробництві, бо я ще реставрую Львів. Люди 2 тижні потім ходять, я потім їх витираю, шкрябую, в мене є рукотворення. Я завжди роблю, як не всі. Я завжди в кожному намагаюся свій хід знайти. Беру пластину з пластику, потім я її беру і кидаю на ній вугілля, каміння і ходжу по ній шкрябою. Потім я це щищаю, потім беру фарбу, поливаю, знову щищаю, потім беру паяльну лампу і її всю смажу, відбиваю деякі от моменти тут є. Потім я йду, свої графік маленьких друкую, велику графіку, а потім її різьблю стамесками. Потім беру металеві штуки і ще її сюди. Ну, дуже довгий процес. В одній роботі по 10 технік.
паралельно там, задумом, ну, десь місяць, напевно. Але це робиться один. У мене поверх 15 серій, і кожну, я от ту серію підтягую, ту підтягую. Ну. У мене взагалі десь 350 робіт всіх, ну, налічується в моїй колекції. І що тут зображено? Що ви хотіли? Це дерево життя. Дерево життя. От бачите, кажуть, воно таке колюче. А воно від людей дерево обороняється, бо його пилять, ріжуть. Розумієте, таке є, тут така річ, що воно колить, розумієте? Бо все ж таки ми нищимо дерева. От воно у нас продавнє таке дерево життя, дерево роду, просто дерево, будяк. Тут багато таких кодованих речей, а тут накладено дійсно гіляк ісотрофовий, ми кроваві, бо все ж таки ми нищимо природу. У сусідньому залі – живопис Тараса Григорука. Цей постмодернізм, такий напрямок, його інакше називають фольклорним живописом, ще називають його модерном, але це і постмодернізм. Я коли беру полотно, я ніколи не знаю, що на ньому вийде. Я не можу планувати роботу, я не можу, от так само, як я пишу вірші, так само і пишу живопис. Я не планую ніколи. Я, от знаєте, є бурмотіння. Бурмотіння, що йде з середини. От тоді воно виходить так. Тарас Григорук привіз до Миколаєва картини, написані протягом останніх 5 років. Колористику своїх робіт пояснює так. Це спосіб життя. От ви в степу, ви в Миколаїв знаходиться на рівнині. Дуже гарно проглядається горизонт. Горизонт видно, от я їхав сюди, я вперше в Миколаєві, і дуже гарно можна побачити захід сонця, схід його. Я родився, виріс в горах, де немає того горизонту. Одна з робіт – пристрасті буття, складається з 12 живописних елементів. Це єдина композиція, одна робота, одна серія робіт. Тобто це одна площина, одна життя, яке, от я ж пояснюю, яке я проживаю, яке навколо мене. Роботи, мої роботи просто розшифровуються. Вони треба сидіти, читати і розшифровувати. Якщо ви зумієте, якщо вам чуть-чуть відкриється душа, щоб сприйняти їх, я буду вельми щасливий. В Миколаєві виставка працюватиме протягом 2 тижнів. Далі художники продовжать тур Україною, який до кінця цього року закінчать у Львові. Євгенія Голубова, Марія Савицька, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!